Ну, мене звати Максим Федоришин. Сьогодні я би хотів поговорити, розказати, як спочатку це було проекція, веб-аплікація компанії, яка займається організацією оренд квартир, будинків і так далі, тому подібне. Тобто основна її місія – це звести потенційних орендаторів з потенційними орендодавцями. Тобто якщо ви хочете поїхати на Багами і не знаєте, де там пожити 2 тижні, от це для вас. Спочатку ця веб-аплікація була зроблена як монолітний аплікейшн, який сидів на одному сервері. З ростом компанії і розвитком так далі, тому подібне, з купкою інших подібних компаній вона розросталася. В якийсь один прекрасний момент ця моноаплікейшн почала закльопуватись і не змогти обслуговувати весь той наплив замовлень, який вона би мала обслуговувати. Тому сьогодні я хочу прошарити з вами то, як ми з цієї моноаплікейшн, що ми зробили, щоб вона почала справлятися з цим високим навантаженням, високим напливом користувачів. І, можливо, це буде для когось корисно. Тобто, що ми зробили, на що ми наткнулися, чому ми зробили так, а не інакше. Про це сьогодні поговоримо. Так, з грубшого, я би хотів поговорити про дві речі, які я для себе відкрив, працюючи на цьому проєкті. Перше, це, звичайно, як зробити, щоб все працювало. Так? Що зробити, щоб ця моноаплікейшн, як її так щось там переробити, щоб вона працювала, і все було класно, і користувачі по 20 секунд не чекали, там, коли не жмуть кнопку, і не бачили там таймаут. Це понятно. Про це ми сьогодні поговоримо. Друге, що для мене було особисто навіть цікавіше, ніж перше, це як заставити оце все, що ми зробили, як це все підтримувати, супроводжувати і, як в цьому не зламати собі мозги. Тому що реально вийшло багато всього. Значить, про це поговоримо в другій частині. Як зробити, щоб все працювало. Грубо кажучи, про це скаже кожен там студент першого курсу, так далі, якщо у нас є там high-loaded web application, що зробити? Там, можливі два варіанти, да? Якщо воно не справляється, захльобується, так далі, тому подібно, купіть собі суперкомп'ютер, да? Пам'яті доставте, там, Winchester, не знаю, процесор, траля-траля-траля. Тобто, vertical scaling робіть, да? Понятно, що цей спосіб старий, устарівший і нікого не цікавий. Другий, який вам, я написав, переробити аплікейшн, щоб вона працювала на обичних компах, да? Тобто зменшує затрати, тому що купити суперкомп'ютер все-таки дорого, так далі, якийсь там мейнфрейм, так далі. Знову ж таки, кожен першокурсник вам скаже, зробіть це на там distributed environment. Да? Зробіть на distributed environment. Значить, це теж понятно. Значить, що зробили ми, що ми розпаралелили, щоб все почало працювати? Значить, перше, що ми зробили? Ми зробили спочатку всі функціональні скрилися в обичних джарках. Да? В обичних джарках. І воно все клеїлось в одну, збиралося на етапі деплоєння в одну велику пітню і на один сервер пускали. Значить, ми прийняли рішення всю будь-яку функціональність зробити надавати через REST сервіса. Тобто з такого йожика, коли ви гляньте на Maven Dependencies, з такого йожика, що там з тисячами dependencies на різні джарки, аплікейшн зразу стала чистенька, гарненька. Але получився йожик з REST-сервісами. Що ти маєш на увазі йожик? Я маю на увазі, якщо був маркер. О, тут якийсь. О, дякую. Не знаю, що він пише.
А що це нам дає? Що це нам дає і від чого це нас оберігає? Ну, по-перше, ви знаєте, що понятно, очевидні мінуси. Що комнутний метод, який десь там є у вас в джарці, і ви його клас-лоадом, той клас залоадили, і там собі колите метод, це дуже швидко. Да? Коли ви колите REST, це йдуть таймінги на роботу мережі спрацювання, і це насправді довше. Це насправді довше, але... Будемо читати, що видно. Це насправді довше, якщо у вас є там 10, 20, 30 запитів в хвилину. Якщо у вас є 100, 200, 300 запитів в хвилину, графік виглядає приблизно такий. Давай, ні, це насправді я би хотів показати, раз ти вже запитав. Тобто це ёжик непонятний. Зараз я принесу маркер. Прикольна пауза. Фірма, яка виробляє маркер. О! Я це викидаю тоді, якщо воно не працює. О, хорошо. Це так було встановлено емпірично. Коли у вас є дуже багато запитів в секунду, час виконання методу, а тут кількість запитів. В випадку з джарками час виконання росте приблизно так. В випадок з REST-сервісами час виконання росте приблизно так. Лінійна залежність на потенціалі. Тобто, коли якась є критична межа запитів в хвилину, да, оця затрати на мережу, вони нівелюються. А чому вони нівелюються? Вони нівелюються тому, що ми зробили REST-сервіс, на відміну від джарки, уже REST-сервіс, можна рознести на distributed environment, так? Тобто поставити load balancer, який буде балансувати, нехай там round-robin, обичним якимось цим, на instance 1, instance 2. Це зробити дуже легко, тому що REST-сервіси по своїй природі, вони stateless, да? Це не треба там ніяких, ну, тобто ніяких додаткових, ви просто колите і нам повертає значення, колите, повертає значення, ну, або там error, або, ну, коротше, це. Тобто це є stateless, не треба там ніяких сесій і так далі, чим подібно. Тому ви його рознести можете по environment, як хочете, хоч до 50. Да? Тільки сконфігурили load balancer, що зробити досить легко, да? І все, і воно працює. Тому завдяки цьому виходить така залежність. Ми зробили, у нас так, у нас усі REST-сервіси, їх є дуже багато. У нас немає жодного, який би висів на одному інстансі. Тобто всі вони є розподілені, мінімум два інстанси. І ми собі прийняли за правило цього ж пункту, що інтерфейсом є load balancer. Кожен якби REST-сервіс, да, має свій load-балансер, і всі працюють тільки з цим load-балансером. Це якби за правило, ну якби такий best practice, ніхто не колеє його напряму, хоча можна зробити і так, да? Але всі знають, що є адреса load-балансера, і всі йдуть тільки туди. А тут уже криється за цією штукою все, що хочете, хоч ще там, боже, тобі не знаю що. Що це нам дає? По-перше, це нам дає перформанс, я вже пояснював. По-друге, це нам дає якби ізоляцію, да? Тобто ви маєте URL і от і все. Все, що вам треба. Вам не треба баз даних, вам не треба там якісь там, не знаю, трекати там, як пам'ять жре ваша аплікейшн, чи там чи вигружати ті класи з пам'яті, чи загружати, тому що там дуже часто падали аплікейшн з Sperm Gain Space ерорами і так далі, тому подібне.
У вас це все не рибе, у вас є урла і все. От. Скількісно, я не знаю. Далі я покажу, скільки у нас є рес-сервісів. Ну і приблизно прикинемо. Я не знаю, тому що фізично до якби, той пластир руками не трогав. Тобто цей слайд далі ілюструє те, що я говорив. Як організовано, власне, хардвер наше. Є указка. Ти чого тримав рука? А, у нас є світ. На червоне смотри? Так. Значить, такими мейнфреймами я позначив REST, тобто ці REST-сервіси. Так? Тобто чому мейнфрейм? Тому що їх фізично це 2-3 N інстанси. Кожен з них ховається за лоад-балансером. Це все у це все є внутрішня інтранет. Там швидкісна, оптимізована і так далі. Від зовнішнього світу вона захищена, понятно. І зовнішній світ може достукатись тільки до деяких лоад-балансерів з цієї внутрішньої мережі, ті, які відповідають за зв'язок зовнішнім світом. Ward distribution. Що я мав на увазі під цією штукою? Ми розкидали на distributed не тільки REST-сервіси, як в общем-то, функціонал, який воно аж проситься. Да? І це дуже легко зробити в силу того, що я говорив, вони stateless, вони там, все просто персик. Ми також розкидали на на різні сервери саму веб-аплікейшн. Що ми зробили? Ну, у вас є, наприклад, хост, да? Там якийсь, і там далі, де там. Хай там дашборд, траля-ля, там пеймент, траля-ля, от так. Було проаналізовано, по яких урлах люди ходять найчастіше, да? І виділено приблизно такі більш-менш функціональні блоки пов'язані. Да? І це все було зроблено як один монолітний власне веб-аплікейшн, тобто ця веб-морда, яку бачать вже користувачі, да? Було розділено на окремі маленькі варки, да? Маленькі чи не дуже варки. Наприклад, насправді, коли користувач заходить сюди, він йде в Dashboard, яка distributed за цим самим правилом, що REST-сервіси є load balancer і є N інстансів цієї штуки. Да? Там, якщо користувач заходить десь сюди і далі кудись там, значить він йде на payment var. І так далі. Що це нам дає? Це дає можливість подивитися, тобто, якщо помоніторити систему, може бути так, що дуже навантажений цей, а сюди мало хто заходить. Або наоборот, всі платять, а тут буквально цей. Тому на це можу там виділити, там, да раді Бог, хоч один сервер. А тут можемо розділити там і додати ще там три машини. Да? От так. Но тут є одна проблема з розділенням цієї штуки. На відміну від REST-сервісів, у нас тут є сесії. Понятно, що без них нікуди. Тобто користувачі логіняться і там якісь роблять, якісь там їх є преференси і так далі. Подібно це все бахається в сесію. І тут є проблеми. Всі розуміють, що коли є дві машини, на одній сесії одна, на другій сесії зовсім інша. Да? І коли він один раз зайшов на load balancer його направив сюди, то з іншої. А інший раз він зайде сюди, тут він взагалі може бути не залогований. Да? Нехорошо. І це змусило нас думати над імплементацією власного менеджера сесії. Значить, які тут ми зустріли проблеми? Коли користувач заходить сюди, там понятно, якісь REST-сервіси, колес, там, made payment, або view, там, my properties, або ще щось. Але сесія виколується кожен раз, коли користувач кудись заходить. Тобто це є найбільш нагружений ресурс сесія. Її десь треба зберігати, там,
віддавати там користувачу і так далі, тому подібне. І вона є найбільш нагружена. Тому кожен клік, якщо тут кліки там load balancer собі направляє туди-сюди, туди-сюди, і ми собі можемо їх там траля, то сесія має бути одна для всіх. І, ну, понятно, що вона найбільш нагружена. Відповідно, бажано би було, щоб цей session manager вмів зберігати там і вичитувати сесію, якомога, ну, якби, найбільш максимально швидкодії. Значить, спочатку ми вирішили взяти in-memory database. Ну, понятно, швидше не буває, да? Ніж тримати дані в пам'яті. І все, в общем-то, було так досить непогано, але є тут теж ще один підводний камінь. На кожному інстансі, да, in-memory своя, правильно? І кожен раз, коли хтось щось тут міняв, проводилась реплікація, да, між всіма інстансами цього ланцюжка. Як, ну. І оце, ця необхідність реплікації, в общем-то, нівелювала ці переваги, які давала in-memory database. Ці от, цю колосальну швидкодію. Тому зараз ми вже відмовилися від цієї практики. Ми реалізували версію другу session manager, яка працює з MongoDB. Я думаю, більшість чула, хто не чув, це ще один вид нереляційної бази даних. Зі всіма витікаючими з цього моментами. Але для сесії більше не треба. Вам не треба там якусь цілісність даних, чи ще якусь фігню, чи ще якусь фігню. У вас є там, грубо кажучи, одіха сесії і весь став, який є в тій сесії. Да? От MongoDB з цим справляється просто супер. По-перше, вона дуже легко сетап. Ну, ми там, коли ми думали, що використовували, ми там вибирали Cassandra, Mongo, траля-траля. Mongo має ряд переваг. Одна з найбільших, ну, як для мене особисто була, що почати з ним працювати, це, блін, ну, не знаю, 20 хвилин. І воно вже працює. Написати якусь обгортку в рапер, траля-траля, щоб там якийсь там інтерфейс, щоб більш-менш було все причесно і так далі. Ну, не знаю, два дні роботи і персик. Просто персик. Єдине, що ми ще згадати, що ми стикнулися, коли налаштовували цей MongoDB, це вже є властивість цієї нереляційності, що ми чомусь думали, що коли чим більше ми проіндексуємо, да, тим буде більше швидкодія. Насправді ніфіга не так. Чим більше, тобто швидкодія у нас змінилась приблизно так. До якогось моменту вона росла, а потім стрімко падала. От так от приблизно. Оцей момент був знайдений емпірично, ми проіндексували буквально зовсім чуть-чуть. Потім я вже навіть зрозумів, чому так сталося. Тому що MongoDB старається тримати якомога більше даних в пам'яті. Да? І якщо ви створите дуже багато індексів, то всі індекси заб'ють пам'ять і, ну, місця на корисні дані лишиться мало. От. А деколи буває так, що коли не сильно там іде лоад, то може навіть всі дані помічатися в ту пам'ять, які для неї виділені. От так. Це щодо session manager. Ну, ще, якби, це не було ключовим моментом, що на цьому не було якихось сильних стаків, не було сильних, якби, торможені на цьому моменті, але раз ми вже почали переробляти, то ми під всякий там стрім-контент, там медіа, фотки і так далі, подібне, дуже багато людей хочуть завантажити купу фоток своїх домін, щоб більше людей там в них жили і так далі, подібне, там відео, шекспіна. Ми виділили окремі, типу, якби, окремі ресурси спеціально законфігурені під прийом і віддачу такого контенту. Це чуть-чуть полегшує, якби, навантаження на основні сервери. Якби ми всі там картинки і так далі, мувіки віддавали там з основних серверів. От грубо, так, на хай-левелі, це всі архітектурні рішення, які були прийняті, тобто хай-левельні. Понятно, що кожен з них має якісь свої best practices. В процесі робот, понятно, виробили якісь правила. Як там ми пишемо REST-сервіса, да? Там має бути три компоненти: REST-сервіс, DTO-шка і клієнт, да? Оце все. Там, як там пишеться документація, да? Як там
Ну, коротше, окрему купа часу можна виділити на оцей War Distribution. Значить, як ми кешуємо дані, тому що навіть незважаючи на те, що якби все оптимізовано так далі подібне, кожен раз вичитувати з баз даних дані про всі property, преференси і так далі подібне лімо. Як ми їх кешуємо, там були написані спеціальні там рапери, дашборди і так далі подібне. Це є якби без practice, вже технічна частина, яка вже, якщо чесно, про неї немає сенсу говорити, тому що вона вже залежить від конкретних задач. Тобто те, що працює в нас, можна працювати у вас. Да? Але це взагалі такі рецепти, які нам особисто нам допомогли. Тепер як ми з цим всім даємо раду? Справді цього всього дуже є багато. Ця архітектура привела до того, що стало дуже багато веб-сервісів, якраз той Йожик, що я казав. Якщо у нас є наша веб-аплікейшн, да, варка якась, то вона просто як з тисячою, там, сотнею, блін, траля-ля, цих веб тисячу я прибрехав. Ну десь, ну, купа, коротше. Ну, сотні є? Ну, сотні нема, ну десь близько того. Ні, серйозно, їх дуже багато. Справа в тому, що само, наприклад, взаємодію з 20, кожен з яких ще взаємодіє, розумієте, там така. Але скільки ж таких, наприклад, цих веб-аплікацій у вас є на таких фон? Ну, тих, що я знаю, то три. Три здорові. І це в основному клієнт. Але їх є більше. Ти що, що клієнт влажить? А, Гріша зробив четверту. Ряд. Тобто їх є багато. Тобто це дозволяє рознести, тобто куски урлів. Для користувача це все виглядає прозоро, це все одна урла. А для нас це є зовсім різні аплікації і, ну, відповідно. У вас кожна аплікація окремий балансер свій має? Звичайно. А як ви боретеся з обмеженням на 5 балансерів в Амазоні? Чи ви не на Амазоні? Ми не на Амазоні. Це, ну, якби наш окремий, у нас є свої машини. Це не клауд. Ну, я понял. Взагалі не було. Класично. Так, то це звичайні серваки, звичайні. Так, це звичайні серваки, які ми натюнили своїми силами. Типу, це ви самі прийшли до того рішення, чи якось вони вже були якісь ресурси перед тим? Ну, я просто мені цікаво, чи не дешевше на клауді. Ні. Ну, я не знаю, чи дешевше на клауді. Справа в тому, що я не можу про це судити, тому що я не знаю, хто купляв ті серваки, скільки йому обійшлось, так далі, які збиші. Да, тобто я не... Ну, випадку, хто клауд не вийде дешевше. А можна питання? Давай. Ну, історія це починалася з монолітної аплікації, да? Да. Якби лот баланс, типу, хардварний солюшн для вирішення проблеми, ну, скажімо так, коли аплікація захлебується, він там має X-ліміт коннекшенів одночасно. Простіше було, скажімо так, рознести саму монолітну аплікацію, настроїть лот баланс, щоб просто-напросто при якомусь перевищенні ліміту, щоб переправляв на іншу аплікацію. Да? Виходить, монолітна аплікація лишається, лот зберігається, не треба, наприклад, кастом session manager, тому що весь лот в одній же аплікації відбувається, там payment і так далі. Трохи не згідний, тому що справа в тому, що я так розумію, що ти, тобто, одну цю монолітну аплікацію рознести по різних цих і поставити перед ними лот баланси? Так. Кожних сесій. Сесія в своєму проблемі. Сесія, по-перше, сесія різна. По-друге, в один прекрасний момент оця все одно треба збільшувати, якби купляти суперкомп'ютер, ну, збільшувати якби ресурси цієї машини, на якій є моноаплікація, тому що кожен раз росте функціонал. Кількість цих жарок збільшується, збільшується. Коли все збирається докупи в одну моноаплікацію, да, вона починає реально там десь вижирати пам'ять, десь там капець, десь в одній джарці якийсь, блін, представник цікавої національності протупив, і вже, коротше, перм-ген спейс ерор, коротше. І, ну, це головний біль. Лот баланс направляє на іншу аплікацію, яка працює, пока працює, і так далі. Тобто, виходить... В смислі на іншу? Що значить на іншу? На той самий екземпляр тої самої аплікації на іншому сервері? На іншому сервері, фізично. Ну, правильно, але це ніяк не рішає того, що в тебе буде просто не один сервер з великим, якби, куском коду, а два сервера з великим куском коду. Але проблему великого куска коду вони не рішають. Ну, згоден, так. Да. На певному етапі, так, наприклад. І все одно цей великий кусок коду, якийсь момент, тому що функціонал дописується, розростається ще більший кусок коду,
і який вже, ну навіть якщо все класно, йому треба вже більше ресурсів, щоб він хорошо шуршав, да? І вже треба на цьому сервері збільшити, допустимо, пам'яті на цьому. Тобто, ну це. А тут, ти коли дописуєш REST-сервіс, ти ніяким чином не впливаєш на мою аплікацію, ніяким. Я просто беру ще одну URL, і це ніяким чином мою оперативну пам'ять не імпакти ні процесор, ні час, і так далі. Інша сторона медалі – це синхронізація цього всього, то, що нам кажуть, session manager і так далі. Да. Чим більше модулів, тим складніше їх буде. Да. Не імпактить хардварне, да, там проблема, але зато імпактить. Да. Тому друга частина, я повністю згідний з тобою, тому друга частина, про що я хотів поговорити, це як ми цим всім даємо раду. Тому що цього всього реально розплодилося багато. Все, я розкажу, не зможу, тема дуже обширна. Я розкажу те, що, якби, на мою думку, саме важливе, да, в процесі підтримування такої системи. Першим ділом. Першим ділом це перформанс-аналіз. Да? То все класно, ви рознесли і так далі, а у вас далі все тормозить. Да? От якого хрена? І сидіти, тобто дебажити одну умовну аплікацію, це, ну, якби, набагато легше, ніж там лазити по тих колах, дивитися, скільки там, боже, хто зайняв і так далі, тому що, ну, там, щоб рендерити одну сторінку, треба там колонти там N-сервісів, які в свою чергу колонти N-сервісів і далі подібне. Тобто F8 сюди вже, типу, F8 не пройде продебажити. Як ми з цим, що ми, що було зроблено? Не скажу, що ми це придумали, що було зроблено. Для того, щоб кожен сервіс, кожна варка, кожен веб-сервіс, так далі, подібне, анотується статистика, ну, перформансу кожного методу, статистика часу виконання кожного методу, знімається такою тулзою, яка називається Perf4j. Я не знаю, як воно видно, в самому простішому випадку, для того, щоб ну, коли ми вже налаштовані, звичайно. Щоб почати моніторити час виконання методу, достатньо просто проанотувати анотацію про файл. Тепер непогано видно. Оцей кусочок коду. Тобто, а якщо, наприклад, дивіться, якщо я проанотував, але не хочу її зараз профайлити, що надалі буде профайлити чи ні? Так. Тобто мені якось можна якимось флагом відключити цю хрень? Ну, теоретично ні. Ну, розумієш, якщо я дав анотацію, хочу в продакшн режимі, щоб вона не профайлити. Ну, допустимо, або в можеш, там аспектом цепляється, тоді воно починає. Тобто, ну, ні, ну я ж кажу, ну, понятно, анотація чіпляється аспектом, якщо ти відключиш, але ти можеш відключити всі аспекти, розумієш, тоді нічого не буде пахати. Да. Ну, якщо ти конкретно зробити, щоб там, ну, там, це профайлилось, а це не профайлилось, хоча там теж є анотація, так, ну, неможливо. Оце я обмежую. Ну, то аспект просто робиш на конкретній цілі. Ну, або налаштувати конкретно. Ну, це ти так, це досполежно підпіляєш, але... Це вірно. Оце щодо оцієї штуки. Далі, цей Perf4j, він, ну, понятно, що він просто генерує статистику по кожному методі. Ця Perf4j має спеціальні, ну, якби, налаштування. І він вміє вести лог. Цієї статистики. Він вміє вести лог. Ми налаштовуємо, якби, за допомогою log4j, не знаю, що таке. Спеціальний файл пишеться просто лог цієї штуки. Далі є така штука, яка називається rrd-tool. Це тулзень, яку ми використовуємо для того, щоб парсити цей лог. Тобто, це відбувається так. Це не так, що ми там два дні працюємо, він цей лог скормили тулзі і все маємо. Це тулзень вміє через деякі проміжки часу колоти, якби, перевіряти цей файл, і нові лінійки додає в таку internal database. RRD викладається як round robin database. Ну, це, ну, пані, так? Це кастомна сорта? Це open source продукт, і ви можете його знайти і себе застапити без проблем. Вот. І останнім в цьому списку є EasyGrapher. Це вже, власне, розробка, ну, не скажу, що наша, але, ну, якби, людей, які працюють на нашому проєкті. Це штука, яка дозволяє візуалізувати
то, що назбирав Perforj, і ну, то, що проаналізував Perforj і назбирав RDTU. Як це виглядає на практиці в реальному житті? Це виглядає. Це білд пав. Це виглядає приблизно. Так, це не то. Оце. Ізіграфер має вебморду, де він. Де ви можете вибрати цікавіший вас веб-сервіс. До речі, щоб подивитися, скільки веб-серверів, оце веб-сервісів, оце от. Це от воно. Подивилися, скільки. Коротше, їх багато. Ну, принаймні. Да. Якщо ми хочемо, ну, давайте якісь там, які мені відомі. А, оце, наприклад. Тобто я хочу подивитися там перформанс по якихось методах. Да? Він має, EasyGrapher має свій візор. Да? Тобто ви можете вказати, там, наприклад, за останні 2 дня, або нехай буде 24 години. Години. Вказати властивості цього малюнка, траля, і вибрати списку методів, ті, які ви хочете, ті метрики, які вас цікавлять, да? Ну, давайте щось там. Мене цікавить там. Як бачите, кожен метод, ну, якби, статистика йде по трьох параметрах. По чотирьох. Кількість викликів за годину, середній час виконання, максимальний і мінімальний. Ну, давайте виберемо максимальний і середній, да? І у вас є статистика за останні 24 години роботи цього методу. Тобто це дозволяє дуже легко знайти перформанс, якийсь там issue, да, в роботі там, веб-сервісів і взагалі вашої чи варки і так далі, що подібне. А на практиці ти ж не знаєш, який там сервіс залазити і дивитися. Ні, ну на практиці зазвичай, коли тобі кажуть, що у тебе, блін, сторінка з пейментами грузиться 25 секунд, ти приблизно собі уявляєш. Ну, типа, ти перше дивишся, сторінка з пейментом, а, дійсно, грузиться 25 секунд. Ну, без дебагу, ну, якби, без дивитись код тут ніяк не пройде. Тобто, ти дивишся, що, а, колиться такий сервіс, подивився, скільки він виконується, а, ну, нормально виконується, там, одну секунду, да, там, оп, а той виконується, там, 18 секунд. І, значить, якась херня, розумієш? Але це, ну, якби, полегшує, якби, шукати... Де ж все-таки, блін, що не працює, тому що попробуй продебажити REST-сервіса. Тобто вже все готово, настроєно, ти тільки пройшов, подивився. Час від часу, до речі, у нас така є добра традиція, що тім-ліди тих тімів, які розробляють якісь там веб-сервіса, час від часу проглядають ці графіки, і, ну, якщо що, то там репортять комусь там, кому там вже треба. Так, що там? Там собі. Так, вернемося до наших баранів. А другим. Чи опять я почув? Це що пов'язано з цим? Другим. Ага. Як ми. Це мало бути перед цим, ну ладно. Трохи розрив. Як ми даємо собі раду з тим, що команда велика, кожен хоче щось вкомітити, да? Вчити долі, реалізація. І тестери хочуть щось потестити теж. І виходить мес. Реально виходить мес. Як у нас організований процес? Я не устаканився вже після N там, ітерацій. Процес для веб-аплікацій, для варок і для REST-сервісів, ну, для веб-аплікацій і для REST-сервісів відрізняється. REST-сервіса бігають приблизно по класичній схемі. Приблизно по класичній схемі. У нас є trunk, понятно. І у нас є tension, да? Якщо, не дай Боже, там щось впало, от вам бранч, от вам мерч з транком, да? І далі там, десь тут теж, да? Тобто класична схема. Отак у нас це у випадку веб-сервісів. У випадку веб
якби морд веб-аплікацій, все трошки складніше. У нас є тран. У нас є реліз бранч. І у нас є тегі. Що таке транк? Транк — це то, над чим ми працюємо в поточний момент. Додаємо там нові фічі і так далі, тому подібне. Весь наш став, ну якби все це байда, бігає на трьох енвайрментах: тестовому, стейджовому і продакшн. Продакшн, понятно, там бігають теги. Транк бігає на тесті. Якщо ви в транк щось залили таке, що все поламало, в принципі, це так ніби не дуже страшно. Тому що, ну, це такий процес трохи повернути з дні на голову, але ми мусили так зробити, тому що, коротше, кожен старався щось вкомітити, і дуже часто падав цей транк і цей тег. А, і перед тим, як створювався тег QA, не встигали нічого потестити, да? І купа всякого вилізала на продакшн. Є в нас реліз бранч. Реліз бранч — це то, що буде скоро йти в тех. Скоро — це 2 тижні. В нас ітеративний процес розробки 2-тижневий. Тобто кожні 2 тижні ми випускаємо реліз. На рубежі 2 тижнів транк катається в реліз бранч, реліз бранч катається в тех. Якщо ви щось поламаєте тут, це вже, коротше, гірше. Оце то, що дуже сильно тестують QA. Тут вони теж тестують, але тут, ну, якось так приймається на віру, що типа, ну впаде, то впаде, ладно, прийду пофіксую. Тут цього робити вже не можна, тому що б'ють по руках. Всі нові фічі реалізовуються в транку. Всі дефекти, на відміну від цієї простої, зрозумілої кожному моделі, фіксуються і тут, і тут. Всі дефекти з продакшена фіксується тут, бранч тег, тут і тут. Отакий трохи закручений. В трьох місцях. Да. Це мержиться від фічки. Так, відки мержиться, понятно, створюється LSVN патч, так далі, що подібне. Але цей такий закручений процес — це лучше, що ми могли придумати, щоб вберегтися від того, блін, напливу комітів в останній, ну, якби, день, да, перед релізом. Всі тук-тук-тук закомітили, блін, нічого не бачили, коротше. І вночі всі сидять і там розрулюють. Тому що сюди ніхто не комітить, новий функціонал, тільки дефекти. Тому ми маємо більш-менш стабільний, якби, реліз. Сюди комітять всі, хто що хоче, але дефекти фіксуються в залежності від того, де він виникнув. Отак от. Якщо в тезі, то і в тезі, і реліз бранчі, і тут. Якщо в реліз бранчі, то і тут, і тут. Якщо тільки в транку, то тут. Компонент як коди фріск, за день чи за 2 до релізу? За 3 дні до релізу. За 3 дні до релізу. Реліз бранча, якби, катається реліз кандидат. Катається. І вже він тестується ще раз, основательно. Ще раз все тестується. І це якби такий, типа, сюди вже комітити не можна, хіба що якийсь дефект, тоді він фіксується в бренчі, катається ще один реліз кандидат. Отак. Оце більш-менш аналог такий код фрізки. Тому що заморозити код трохи трудно, тому що реально купа людей і купа дефектів. Все одно треба якось цим, типа, жити і миритися. Ну, зруб, що все. Ні. Ну, ще так для... Про що я не сказав, що весь новий функціонал — це такий майнер, якби, зауваження. Він просто ще більше ускладнить цю схему, не знаю, як казати чи ні, ну, менше з тим. Вже розкажу раз цей. Кожен новий функціонал, ну, у нас ми використовуємо рапер Savanna. Це, ну, якби, опенсорсний рапер навколо SVN. Він дозволяє легко працювати з бренчами. У нас є, крім реліз бренчі і тегів, так далі, у нас є ще юзер бренчі. Це бренчі, які ви робите, коли починаєте імплементувати новий функціонал, а потім мерджити з транком. І для цих штук дуже класно підходить Savanna, тому що у нас вміє робити все там одною командою. І все там чики-піки. Ну, це так.
Це що, фігня? Ага. Ви бачили, що сервісів є дуже багато. І всі вони мають таку властивість час від часу падати. Або там втрачати коннекшн з базою даних, або ми до Бога знаємо все, що хочете. І кожен раз сидіти і проклікувати, чи сервіс live, чи не live, трохи трудно, так? Да? Крім того, якщо сервіс вам віддає, у нас розробляється так, що кожен сервіс має ряд спеціальних лінків. Перша лінка – це якраз ця RRDT, де сервіс паблішить свою performance statistics. Ці лінки, звичайно, всі доступні тільки зсередини мережі, зони їх не можна. І друга лінка – це є, і другий набір лінок – це є live лінки. Тобто, клікнувши на яку, ви можете бачити сервер live, чи він потап. Да? І крім того, ці лінки бувають, можуть бути різними, тому що якщо сервер live втратив там якісь, по якихось причинах, ну, втратив connection з базою даних, типу, да? То користі в нього мав. Тобто, є ще одна там лінка, там тест DB connection, далі подібне. І сидіти якомусь там супорту і класти по всіх там 200 веб-сервісів по всіх лінках трохи трудно, да? Моніторити. Тому для моніторингу ми використовуємо таку штуку, яка називається Nagios. Це, ну, якби, теж фрішний опенсорсний продукт. І завраплений невеличкий кейв-рапер на Simba. Що це дозволяє? Це дозволяє, коли все налаштовано. Я не буду даватися детально налаштувати, так далі, це не тема моєї доповіді. Але він дозволяє просто задати, напевно, погано видно також, задати в форматі обичному JSON, JSON-івському форматі, що трекати, яку перевірку робити і кому слати який notification, коли щось, коли перевірка впала. Він вміє, ця штука вміє запускати як bash скрипти, якщо вам потрібно щось, якась там складна перевірка. Передбачає там, ви написали якийсь там чекер, да, якийсь там мути, зробили це як bash. Вона вміє запускати bash скрипти, передавати їм аргументи, вичитувати output, перевіряти його, чи він рівний, допустимо, там alive or not alive, там або ще щось. І в залежності від цього слати notification це, кому треба. Також описується як обичний JSON формат. Воно вміє колоти JMX, воно вміє колоти обичні URL. Так далі, тому подібне. Воно знає, там, вміє розрізняти важенькі ерори і так далі, тому подібне. Тобто полоза дуже, як би я сказав, ну, на мою думку, зручна. І зразу, якщо що, зразу ну, люди, які займаються спортом, бачать, що щось десь впало. От. Знову ж таки, інтервал чекання також налаштовується. У нас, по-моєму, 10 секунд, якщо я не помиляю. Це цілком достатньо. Тепер, знову ж таки, купа веб-сервіси, так далі, подібне, їх треба якось деплоїти, правильно? Ви зробили, іде реліз, це ж треба подеплоїти, да? Ми, знову ж таки, щоб це якось автоматизувати, а не кожна тіма деплоїла по-своєму, у нас є людина, яка це вміє робити, а вміє вона робити тому, що вони всі деплояться однотипно. У нас є спеціальна команда, яка розробляє control scripts. Це, по суті, bash скрипти, які вміють взяти варку з Maven репозиторія і помістити її на коректний, на потрібний сервер, який передається їм як аргумент, вказати аргументи веб-серверу і запустити його, грубо кажучи. При цьому там вказати опції, які, ну, необхідні. Ці контрол-скрипти запускаються такою тулзою, яка називається Capistrano. Це рубішна штука, яка, ну, грубо кажучи, основна її перевага, це те, що вона вміє запускати ремонтні скрипти і передавати їм параметри в залежності від налаштувань, які ми їй даємо. Налаштування будуть в XML-ці, так звані YML-файли. Ми кажемо, сервер такий-то, опції такі-то, передати траля-траля-траля. Досить. Коли це робиться? Це робиться кожен раз, коли ви хочете задеплоїти щось кудись. Наприклад, я...
Я понял, як continuous integration не в'язає. Post і. Ні. Ні. Такого у нас немає. У нас все якби так. Тобто надо, щоб хтось захотів, щоб воно відбулося. А, тобто має бути ініціатива якась середини, так? Що, ну, наприклад, хтось має бути ініціативний, щоб це зробити. Так, так. Тобто я собі зробив там якусь фігню, я хочу передеплоїти на тест там таку-то фігню. Я її взяв і передеплоїв. Нема такого, що там, що там вночі білдиться. Чому нема? Тому що вночі працюють американці, день працюємо ми. І якщо щось там почне білдитись посеред мого робочого дня і сожре, блін, мені всі ресурси, або там QA будуть заблокені там, на тих 20 чи годину, поки то все білдиться, ті всі тести проходять і так далі, ну це насправді добре. Тому якби мусимо ми так самі казати, коли і що деплоїти. І над цим Капістрана є така невеличка вебморда, яка називається Reaper, яка просто копається як Капістрана, щоб він почав деплоїти. Вот. Виглядає вона приблизно так. Вам просто треба... Якщо ви... Щоб не бути голословним. О, виглядає воно так. Якщо ви хочете щось там... Ой, ой. Ну, є пошук. Ви хочете щось кудись задеплоїти, ви просто кажете, яка версія, і деплоїте. Всі логи виводяться вам. Всі логи виводяться. Ви можете бачити, що де впало, якщо щось не здеплоїте. Отак. Я помню. Ну, зруб, що це... Це useful links. Все, що ви хочете на півне детал. Так що що? Давайте питання. Можна задавати? Звісно. Юніт-тестування. Ну, наскільки у вас все покрите тестами, і це цікаво? Значить, для тестування, понятно, ну, у нас є взагалі... коли ми беремо якусь сторі, у нас в реквайрментах є тест-каверідж, який ми маємо зробити. Ну, понятно, ми використовуємо юніт, ну, JUnit і JMock для мокання об'єктів. Крім того, у нас є ще інтегрейшн-тести, які ми ніяк не можемо оприділити, коли їх ранити, чи разом з усіма тестами, чи ні, тому що вони обично довгі. І ми зараз думаємо, чи не зробити оцей інтегрейшн, цю штуку, щоб не ранились весь час, і тільки як щось впаде, зразу паблішились кудись там. Поки що з цим ще нічого не ясно. Крім того, у нас є, ви, напевно, чули, є така штука, яка називається Cucumber. Огірочки. Це настройка над Саваною, яка дозволяє робити behavior driven development testing. Поки що у нас цією штукою покрито 3% всього стафу. Це насправді було б дуже круто, якби ми покрили всі 100%, але це на певному разі буде. Тому що. Ні, тому що це дуже трудно, тому що кожен раз є такі флови, які просто неможливо. Кожен раз треба перегенерувати, наприклад, нового користувача. Да. І там кожен раз треба перегенерувати там, якісь нові кроки і так далі, що подібне. Але це дуже круто, тому що у нас дуже часто виникають помилки такі, типу UI, де там користувач нажав на кнопку, а нічого не пашу, і це вже кінець світу. Хоча насправді проблема в тому, що десь якийсь там представник на якоїсь національності не поставив десь там в JavaScript якусь там фігню, типу, да? Пробукачі. Тобто, і це, тобто, всі Team City білди green, всі тести пройдені і так далі, ніфіга не паш. Да? Тобто, оці, якраз такі помилки дозволяють відловити ці тести, але поки що у нас тільки 3% покриті функціонал цими тестами. І це насправді недобре. А так, то JUnit, юніт тести, і зазвичай тест coverage, ну там у нас вимог стоїть не менше 90%. Отак. Але знову ж таки, ну, на такому рівні ці G-Unit тести дозволяють відловити, ну, далеко на все. Далеко. Дуже часто все просто супер, а нічого не паше. От. І
там типу, така відмазка, що в Team City все зелене не проходить, бо там платіж не проходить. Да? Вот. Інтегрейшн тести роблять, ну, у вас є автоматизовані і QA роблять, правильно? Ну, інтегрейшн тести, наскільки знаю, QA не роблять. Ну, дивіться, ви, наприклад, задоволили все, вроді би все працює, а не працює все. Все, це проштрека теж не може. Справа в тому, що інтегрейшн, фаза інтегрейшн тестів кожен раз раниться перед деплоєм на продакшн. Mm. Тобто, якщо якийсь потрібний мені веб-сервіс лежить, то це зразу видно і деплой падає. Mm-hmm. Єдине, що ми зараз думаємо, як зробити так, щоб ці... Тому що це насправді дуже довго. Інтегрейшн-тести бігають дуже довго. І тому що там є різні флови. Там, наприклад, у нас є такі флови, що ми маємо колнути якийсь сервіс, а має прийти імейл. Да? Ми колнули і чекаємо на імейл. Да? Імейл там йде там, 5 хвилин. Да? Така фіна. І це, ну, це дуже довго, і це зараз всі на це плюються. І ми, чесно, не знаємо, ще, зараз ми ще не знаємо, як ті інтегрейшн-тести впихнути. Правильно, щоб все було класно, всі були задоволені. Поки що вони у нас раняться кожен раз перед деплоєм, коли ми на продакшн деплоєм, кожен раз інтегрейшн тести раняться. Добре, що тоді QA робить? На ТІ? Що у нас QA робить? Ну, QA зазвичай тестують, ну, якби веб, ну, чи інтегрейшн тести не відпасають там, чи не плавний JavaScript, чи там дійсно пройшов там якийсь пейнинг, грубо кажучи, і так далі і подібне, да? Mm-hmm. І, ну, у нас, ну, це тестують у нас QA. Сторі тестується з точки зору бізнесу. Да. Тобто, інтегрейшн тести, ну, тобто, а машини не можуть тестувати так, як тестує людина. Понятно, що QA мусить, QA деколи, ну, тобто, QA тестує, Гриша правильно сказав, з точки зору бізнесу. Дякую, Гриша. Тобто, деколи... Use case може бути дуже багато, правильно? Дохренніще. Ну, тобто, власники. І ви зробите, наприклад, двохтижневий цикл для релізу, так? Так. І, ну, два тижні робочих також. Ну, наприклад, на 9-му дні жопа. І що тоді? Тоді жопа. Ну, просто жопа є жопа, розумієш? Якщо ніфіга не паше, то, блін... То ви, наприклад, ви анонсували реліз і дуля з маком, так? І дуля з маком, у нас її мають, ми сидимо дві сутки, переносимо реліз, там, грубо кажучи, на два дня, ага. Все бистренько фіксуємо, блін, і потім... Ясно, ну такі кейси бувають, правильно? Бували, зараз останнім часом... Хуже, тут, наверное, вже рідше буває. Вже рідше, ну бували. Бували, звісно. Особливо ми ж запускалися в квітні, ми запускали цю всю штуку. І я пам'ятаю, що я вдома тижнями не був. Особливо на початку, дуже часто падала всяка фігня, воно ще було не притерте. Тепер вже якось не знаю, QA знають, що тестити, що за всіми чаще падає. І ми якось знаємо, що робити. А скільки команд працює? Наші середини літні чи більше? Ой, команд працює... Ну, дистриб'ютор має навіть. Працює у нас команда, яка працює більше з веб-компонентами. Одна команда в Америці працює з веб. В Чернівцях працюють декілька команд, які працюють з REST, ну, тобто підтримують, ну, якби, бекендових. В Америці ще є одна тіма індуська, яка, ну, не знаю, чи в Америці вона, але їхній шеф сидить в Америці. Вона також займається розробкою REST-сервісів. І крім того, ще десь в Індії є команда QA. Ну, так зруб, що все. Ну, це то, що я знаю. Тому що їх насправді дуже багато. Насправді, оці, наприклад, я казав, ці deployment control скрипти робить одна команда, взагалі окремо. Ну, якби, вони якби мають, ну, якби, яке вони мають відношення до проєкту. Їх не видно, не можна пощелкати, але їх робить окрема команда. Да? Там окрема команда у нас, до речі, була виділена на підтримання Maven і розробку нових артефактів. Тобто у нас є, якщо нам треба, ну, якийсь там, нам треба новий REST-сервіс. Ми не пишемося з нуля, у нас є Maven артефакт, який розробила та команда. Вона ж, по-моєму, зараз вже її нема. І ми просто там Maven там generate application, траля-траля-траля. І в нас вже є з піднятим SVN, Savannah, SQLite Application з усіма лінками, там, Eli і так далі, тому подібне.
От все, все така фігня. Кількість команд, деякі пропадають, деякі появляються, але ці основні, це ті, що я назвав. Ми, Чернівці, Остін, там дві команди, ну так якби дві такі конгломерації людей, справді там всередині можна ще ділитися, і Індія, ще Квей. І кожен два тижні у вас йде реліз на продакшн, чи це продажні якісь реліз? Ні-ні, це реліз на продакшн. У нас раніше було типа готово, коли готово, ну тобто це могло бути і два спринта, і чотири тижні, так? А тепер кожні два тижні ми нове на продакшн. Як ви анонсуєте, що у вас новий реліз, ну, для клієнтів? Я не знаю, чесно. Ні, ну якось анонсують, там версія нова, там апдейтнула там дві години тому чи ні. Ні, ну це анонсує десь там, ну я не знаю, хто це анонсує справді. Ну мені така жопа, то, наприклад, то впало. Ну то впало, ніхто і так не побачив. Ну, підфіксило. Ні, ну. Ну логічно. Напевно так, Ворос, я просто не знаю, тому що я не знаю, як вони анонсують нові версії. Я чесно не знаю. Ми тому що, ну, як би це... Ні, ну якщо так, ну, допустимо, логічно, правильно? Якщо right. Ніхто не знає, ну, то підфіксуємо. Ні, знаю, я точно знаю, що знаю, тому що нам кажуть, от дивіться, ми випускаємо там, ми недавно додали там PDP, це типа страховка. От воно має бути тут, тому що всі вже знають. А як всі знають? Ну, я не знаю, що там листи розсилають, чи шейка, фіні. Uh-huh. Напевно, якісь є там промоушен, у них там є цілий yeah. відділ, напевно, реклами, які це піхає, типа. Але ми знаємо, що ці, блін, страховка має бути тоді. Все. А оці реліз-бранчі, тобто ви щось задевайлопили, все, це ніби готова функціональність, це зробили з нею реліз-бранчу. Два тижні її тестують і тоді кидають на продакшн. Так. Ні, тоді робить реліз-кандидат. І, ну так, за три дні реліз-кандидат, який тестують ще раз. Такий же, типу, це якби... А як клієнти, наприклад, вони тестували два тижні, ну, допустим, не два тижні, там, сім днів, так, бізнес. Так. Тестували той реліз-бранч, потім зробили реліз-кандидат, і що вони далі тестують? То саме? Ну, чесно, мені трудно сказати. Я щось не розумію. Я не QA, ну у них є якісь свої там тест-кейси, ні, вони там... Це є. Це ми називаємо gold build. А воно вже готове, там вже ніхто нічого не комітить без дозволу. Та. Не знати якого. От, і тоді вже ще раз все протестовувати. І потім, коли реліз, то тоді ще раз все надаєш. Якщо це все звести в кучу, то воно не поламалось. Так. Ну що, всім дякую. Дякую.